Марченко – єдиний представник України, який ще гратиме на тенісному турнірі US Open. Ілля досі не розпочав виступу і зустрінеться із Марко Тюдінелі. Решта українців з одиночній сітці уже вилетіли. До Сергія Стаховського долучилися Марина Заневська, Лесі Цуренко та Еліна Світоліна. Дівчата свої стартові матчі програли. Поки немає серйозних втрат серед сіних тенісистів на цьому тенісному турнірі, окрім росіян Світлани Кузнєцової та Михайла Южного. Вони вже програли. 16-та ракетка турніру Вікторія Азаренко несподівано натрапила на опір з боку Дої Місакі. Японка виграла перший сет 7-6, але без зуби здалася в наступних двох 4-6 та 1-6. У чоловіків грає далі Давид Ферер, іспанець, який має в Америці 4-й номер посіву. Лише один сет віддав суперникові з Боснії та Герцеговини Даміру Джамхуру. Наступний суперник Ферера – Бернард Томіч із Австралії.